Вітаємо шановних телеглядачів інтернет-каналу CHVTV і тих, хто нас дивиться і буде дивитися на YouTube-каналі і в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці. Ми сьогодні хочемо запропонувати вам телевізійну програму, яка буде присвячена проблематиці діяльності комунальних підприємств міста Чернівці. Наша громадська організація, Буковинська партнерська агенція, з серпня 2015 року впроваджує, реалізує проєкт «Кому служать комунальні підприємства». І цей проєкт реалізовується в рамках грантового конкурсу «Боротися з корупцією, будувати прозорість» за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. І велике їм спасибі, що вони підтримали нас, і завдяки їм стало можливість провести, виробити такий цикл телевізійних програм, які, як я вже сказав, будуть присвячені проблематиці діяльності комунальних підприємств міста Чернівці. Я хотів би представити сьогоднішніх гостей нашої програми. Це Максимюк Василь Сидорович, депутат Чернівецької міської ради від блоку Петра Порошенка. І також він є членом комісії з питань бюджету, так. Бюджету та фінансів. Так. Так. І ще один наш гість – Володимир Іванович Андрущак, колишній керівник комунального підприємства «Чернівці-водоканал» з 2011-2014 року, правильно? Так. І сьогодні ми хотіли б запропонувати таку тему, можливо, вона буде якоюсь загальною, але я сподіваюся, ми і перейдемо до якихось, і обговоримо якісь конкретні моменти. І тема нашої сьогоднішньої програми, вона звучить, ну, таким чином. Комунальні підприємства для громади чи для влади? І для того, щоб підвести до якогось першого питання, я ще такий легенький вступ зроблю. В статуті територіальної громади міста Чернівці, здається, в статті 40, якщо так по пам'яті, я пам'ятаю, є така позиція, є така максима, що комунальні підприємства міста Чернівці, вони є власністю територіальної громади міста Чернівці. Ось. І я хотів би, ну, скажімо так, запитати наших сьогоднішніх гостей перше, ось про що. Ну, я не пам'ятаю статистику, але здається, в нашій Чернівецькій міській раді серед 42 депутатів доволі велика кількість, які або були підприємцями, або зараз займаються бізнесом. Тобто люди, які є, ну, оскільки вони є депутатами, напевно, вони і були, і є успішними бізнесменами. Тобто успішними, намагаються бути. Це означає, що вони успішно керували чи керують якимись своїми, ну, приватними структурами. Разом з тим і в цьому досягли великого успіху. Разом з тим, коли ми говоримо про підприємства комунальні, які ніби як належать, ну, нашій територіальній громаді, всім нам, то говорити про успішність їх, всіх цих комунальних підприємств, ну, якось язик не повертається, бо вони, ну, якась велика їх частина є і збитковими, і щорічно вони отримують дотації, і відповідно є питання до якості послуг, які вони надають, до тарифів, які вони встановлюють, і так далі, і тому подібне. Тому, ну, у виборців, наших мешканців може виникнути законне питання. Як так виходить, що успішні люди, які успішно керують своїми бізнесами, підприємствами, що їм заважає, чи які проблеми існують, чому вони не можуть виробити якийсь менеджмент і ефективно керувати підприємствами, які належать всій нашій громаді, а ми, відповідно, як виборці, делегували їм, ну, таке право. Василь Сидорович, напевно, логічно, може, що ви б якось на це питання змогли, ну, прокоментувати чи відповісти. Буду намагатися. Да. Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми бачимо, пан Володимир підняв одне питання, але він має дуже багато складових.
І, звичайно, ми з вами розуміємо, що сьогодні ми не можемо прийняти ніяке рішення, та й, по суті, і не можемо зараз приймати. Але якщо ми будемо піднімати цю проблему, то, відповідно, громада буде привернута увага громади до цієї проблематики і будуть відповідні якісь наслідки в роботі комунальних підприємств. Проблем дуже багато. Дуже багато, зупинятися на них всіх, я думаю, що часу нам, можливо, не вистачить. Але все ж таки ряд основних, які є на сьогоднішній день, це все ж таки зміни в законодавстві держави. Для прикладу візьмімо, якщо транспорт взяти, то раніше держава всі пільгові категорії, яких налічується по 27, більше як 27, всі кошти за перевезення в громадському транспорті відшкодовувала. На сьогоднішній день закон є, пільговики є, держава ці кошти не відшкодовує. Тому і виникла така проблема. Те ж саме можна сказати і проблема в теплокомуненерго. Добре, що частково сьогодні ця проблематика знімається субсидіями, але це не повне вирішення питання. Це перше, це держава, проблема, яка відбувається сьогодні в державі. Я впевнений, що в зв'язку з децентралізацією ці проблеми частково будуть зніматися, тому що будуть у нас прозоріші і зрозуміліші правила гри. Ми бачимо, що знову ж таки, завдячуючи частково, якщо можна так сказати, децентралізації, у нас збільшується бюджет. У нас є вільні кошти, які Рада сьогодні може приймати, куди їх задіяти. Але ці кошти, знову ж таки, ні звідки не беруться. Це гроші наші з вами, але вони є. Тому чим більше буде прикута увага громадськості до того, яким чином розпоряджатися своїм власним майном. Ми розуміємо, що комунальні підприємства – це власність громади міста. Громада міста має як свої обов'язки по відношенню до комунальних підприємств, так і права. Права, звичайно, це користуватися якісним наданням послуг. Це, щоб ці послуги мали відповідну плату. І права – це контролювати їх, контролювати роботу цих підприємств. Одна з форм контролю громади – це створення наглядових рад та громадських спостережних рад. Але я думаю, ми на цьому окремо будемо зупинятися. Єдине, що хотів би сказати, як бувший комунік, керівник Калинівського МТК «Калинівський ринок», це також комунальне підприємство, управління приватним бізнесом і комунальним – це трошки дві значні великі різниці. Не можна порівнювати їх і брати за аналогію. Все ж таки тут потрібно проводити таку десь паралель, але це два різні повністю вектори розвитку підприємств. Не хочу звинуватити, звичайно, тільки керівників комунальних підприємств, але проблема, знову ж таки, сьогодні в тому, що в більшості комунальних підприємств нема дорожньої карти розвитку підприємств надалі. Що буде через рік, що буде через 5 років і довгострокової перспективи 20 і 25 років. Все ж таки, найбільше планів будується на сьогодні, на завтра, на найближчу перспективу для того, щоб ці підприємства могли хоч якимось чином вижити сьогодні. Проблем дуже багато, але повторюсь, сьогодні розвиток комунальних підприємств, контроль за їхньою діяльністю повністю в руках громади. Дякую, Василь Сидорович. Володимир Іванович, вам я трошки, я провокативно трошки, може, поставив запитання, порівнюючи бізнес приватний. В контексті розмови ми будемо вже більш тонко говорити, тому що і про тарифи ми можемо зараз підняти питання, і ще ряд питань. Але тут потрібно, як ви сказали, член бюджетної комісії, я розумію, як воно формується. Громаді потрібно доводити, для прикладу, сьогодні, що тарифи теплокомуненерго затверджує Національна комісія регулювання енергетики. Ми це розуміємо. Але складову подаємо ми. І втрати, які йдуть до будинку, до лічильника, це все подається комісії. І чим ефектніше ми будемо використовувати тепло, транзит, вироблення цього тепла, здешевимо вироблення, звичайно, тим менше буде ціна споживача кінцевого. І це наш обов'язок сьогодні. Є проблематика Чернівці теплокомуненерго. Я, мабуть, відіймаю час, але все ж таки, щоб закінчити думку. Я неодноразово говорив, ми бачимо про те, що сьогодні є ряд таких локальних точкових прикладів, де ми
переводимо на альтернативні види опалення, котельні наші. Так, це добре, але знову ж таки, це сьогоднішній день. Перспективи переводу всього міста на альтернативні види опалення немає. Ми сьогодні задіємо і щепу на котельні не русські, ми сьогодні задіємо пілети, ми сьогодні задіємо газ. А де ми будемо брати енергоносій? Ми задіємо, а де будемо брати, ми потім будемо вирішувати це питання. Нема глобального переходу, того, щоб ми бачили картину, але щоб це було ціле звено від енергоносія. Якщо це пілети, значить потрібно ставити свій завод з виробленням пілети, нема повного ланцюга. Є точково, є намагання сьогодні точкові, і це добре, що є зрушення, але повної такої стратегії, перспектив довгострокової, поки що не вироблено. Добре. Володимир Іванович, вам як практику... Можна доповнити трошки в контексті того, що вас... Але давайте я вам теж накидаю цілий клубок, ну, з того, що і було сформульовано запитання, але вам як практику, який мав теж досвід керівництва підприємством і доволі одним з основних, скажімо так, надавачів життєво необхідних послуг, це Чернівці-водоканал. Скажіть, вам місцева влада допомагала на вашій посаді чи не дуже? Ви відчували, що є, як сказав пан Василь, намагання побудувати якийсь стратегічний план розвитку підприємства, причому реальний? Допомагала, наприклад, в ефективному управлінні підприємством, можливо, в якихось фінансових моментах. Тобто, ну, поділіться своїми враженнями. В продовження розмови, от Василь Сидорович, якраз один з тих, який допомагав і фінансово, і десь організаційно, ми були керівники комунальних підприємств, і це десь один з варіантів тої співпраці, який може дати користь громаді. Там навіть в мільйонах було взаємна позика була між підприємствами, тому що треба було кардинально вирішити терміново, а фінансів і ресурсу кредитного такого не було зараз. Тобто Калинівський ринок? Так, надавав допомогу Чернівці водоканалу, там раз у повороту, ми потім їх віддали. Потім у нас навіть продовжилась співпраця. І, наприклад, ми б тут зараз знаходилися, щоб вони повернули. Ні, але навіть був результат співпраці, коли виникло питання перенесення високовольтної лінії ЛЕП, вона проходила до наших очисних споруд, і обленерго, так як вони не комунальне підприємство, хотіли серйозно нарахували пропозиції для Калинівського ринку. Коли ми разом прийшли до вивчення цього питання, от воно дало результат, що ми десь в рази два, по-моєму, здешевили, так, і знайшли технічне рішення, як перепідключити Калинівський ринок, як перепідключити згідно законодавства з забезпеченням, з повною, як кажуть, гарантією безперебійної надання послуг наших очисних споруд, і звільнити ринок від високовольтної лінії, це і безпека людей, і технічні можливості, зменшилися втрати, хоч воно вирішилося десь 5-6 років. І це якраз той приклад, коли якщо хотіти, і можна знайти рішення, і навіть в той час, коли не було децентралізації, не було фінансів у громади міста. Тому що, вертаючись до вже сказаного, Василь Сидорович говорив, що є специфіка між приватним бізнесом. От у мене зараз приватний бізнес, він дуже простий, легкий, мене голова не болить, тому що я сам відповідаю, я сам приймаю рішення, і я ризикую своїм майном, своїми коштами, мені це простіше. І коли прийшов я на підприємство, де 800 людей працює, коли ти переживаєш, що кожну місяць їм треба заплатити зарплату, а електроенергія, дившись з другої сторони, фактично тобі не вистачає на саме необхідне бюджет, оплата податків, заробітна плата, сплата електроенергії, реагенти. Тобі фактично мільйон в місяць не вистачає. І як ефективно працювати, як думати про велику перспективу, коли з дня в день, з місяця в місяць, в тебе тільки проблема погашення поточних боргів. Да, це якраз та проблема, що не було концепції такої стратегічної, вивчено на науковому десь рівні, досліджено, щоб керівник займався або поточною роботою, або стратегічним плануванням, бо це була б якась група, чи група
серйозна. Да, у нас працювали два департаменти ЖКХ економіки над залученням кредитних коштів. Всі розуміють, що підприємство 120 років на сьогоднішній день, і мережі зношені більше 70%. Це одні з самих давніх мереж в Україні, зношені. Вони дійсно особливо центральна частина міста, де й важко проводити ремонтні роботи. Тому це все затратно. Вся техніка застаріла, вона знову ж багато споживає пального, багато складніше, багато людей задіяні. Замість того, щоб можна було 2-3 людини працювати, працює 5-7 людей, тому що зрозуміло, що не та технічна оснащеність підприємства. Зараз за цей час вже трошки покращилось. Місто, маючи можливість, там закупило і техніку, і десь надало фінансову допомогу, і вже підписані угоди, які ми ще започаткували, підготовили, були вже до підписання і рішення уряду про надання гарантій про залучення великого кредиту від німецького банку розвитку. Але, знову ж, вся проблема в тому, що водоканал регламентується нормативним законодавством, яке встановлює центральну владу, яка не враховує всі специфіки і нюанси підприємства, які і специфіку міста Чернівці. Тому що ми 45 кілометрів піднімаємо воду, подаємо її на 200 метрів підйом. Це дуже велика енергозатратна частина і десь 60% складової тарифу. Але в нас великі втрати по старій мережі. В законодавстві передбачено лише 30% втрат, а у нас їх 60%. І 30% ніхто не покриває. Тому виходить розрив, який ніякий керівник, ніякий депутат не зможе ні врахувати, ні допомогти, бо немає можливості змінити законодавство. Тому тут дійсно треба, і ми десь виходили на те, що мали проводити громадські слухання спільно з обленерго, спільно з депутатським корпусом, щоб, наприклад, виробити механізм. Якщо тариф включає там тільки 30%, то як компенсувати підприємство, щоб воно не заробляло, але хоча б могло не економити на якості, щоб воно могло якісно проводити відновлення, ремонт. От ми бачимо сьогодні проблему по місті, що зробили аварійну розкопку, але вони її не можуть відновити капітально, не можуть відновити всі. Бачать, як на заході це такое, що приїхала машина за час, заасфальтували, заклеїлися, але для цього має бути і техніка, і ресурс, і комплектуючі. А коли тобі не вистачає на те, щоб розкопати, всі пам'ятаєте аварію напроти біля таксопарку, там 6-метрова глибина. Частина міста, ми навіть не мали на той час екскаватора, який би міг на 6-метрову глибину докопатись до місця аварії, не кажучи про її вже ліквідацію. Володимир Іванович, я вибачаю, що перебуваю, у нас ще така розмова. Ну і Василь Сидорович, ви, ну якщо брати так в такому сухому остатку, ви згадали як ну доволі велику проблему, яка є проблемою і виходить і для наших комунальних підприємств, це недосконалість, якщо можна так сказати, такого національного законодавства, яке тих чи інших причин не дає можливість, ну, по-перше, розвиватися комунальним підприємствам. З іншої сторони, наші місцеві депутати, вони ну ніби як не мають ніякого впливу на прийняття якихось законів. Можу заперечити. Вони завжди мають вплив, але тільки за рахунок своїх коштів. Ми коли подавали національній комісії на затвердження тарифів, і ми показували, що ми маємо такі-то плани. Там є інвестиційна програма і інші програми, які є складовою тарифа. І є досвід, ну то були маленькі міста, які там невеликі суми, які ставили свою пропозицію. Наприклад, є сьогодні там 11 гривень затверджений тариф, місто хоче компенсувати. Ну, має таку можливість, але тільки за рахунок своїх коштів. Тому вони мають аргументувати, що, наприклад, терміново зробити реконструкцію такого-то водозабору. Наприклад, це для міста дасть там покращення якості, покращення очищення води. Місто може прийняти навіть понад норматив, звернутися до національної комісії, включити це і знизити тариф, що дало би перспективу. Таку, скажімо так, фінансово-технічну можливість. А воно, на жаль, в цьому році використано, місто виділило гроші. Те, що, ну, дивіться, у нас, крім наших місцевих депутатів, ми знаємо, ну, є, будемо так казати, чернівецьке лобі у Верховній Раді. А, чи є якісь пропозиції від наших місцевих депутатів, наприклад, до наших депутатів чернівецьких, які представляють область в Верховній Раді, ось якраз змінити якісь правила гри, але на національному рівні? Правила гри, оце й проблема в зміні дуже різких правил гри. Ми знаємо прекрасну народну мудрість одного з народів, що каже, я тобі не бажаю жити в час перемін.
А ми живемо зараз в час перемін і в державі, і в органах самоврядування, тому це і несе, мабуть, найбільшу такий конфлікт порозумінь сьогодні органів самоврядування і центральної влади. Частково ми про це говорили вже, що я впевнений, що з часом це буде врегульовуватися, знову ж таки, в зв'язку з децентралізацією. У громадах з'являються сьогодні кошти, які влада центральна повинна більше розширювати коло функцій, куди місцеві органи мали би їх, ну, рада, Чернівецька міська рада, ті кошти задіяти. Щодо співпраці такої, ну, на кожній сесії ми звертаємо, готуємо та звертаємося цілий ряд запитів до депутатів Верховної Ради, до президента, до прем'єр-міністра з приводу тих чи інших питань, які би ми хотіли владнати на законодавчому базі. Що в законодавчій базі? Щось приймається, щось ні. Но сказати, що є такий тісно налагоджений контакт, немає. Як правило, це звернення тільки від органу самоврядування з того чи іншого приводу. Ну, як ми зверталися, для прикладу, про підняття мінімальної зарплати. Коли піднялися тарифи, було звернення нашої фракції, і всі підтримали про те, щоб підняти мінімальну зарплату. Не хочу сказати, що тільки завдячуючи нашій фракції, але в той час ми бачимо, який результат буде, також побачимо, мабуть, що з часом. Ну, добре, закони, ясно, да, вплив наш місцевий на прийняття законів доволі мінімальний. Фінанси, ну, це теж ніби як така річ, да, щось місто заробить. Є будуть, фінанси, буде да, чим розпоряджатися. Але, наприклад, Володимир Іванович згадав ще такі моменти, які пов'язані, ну, скажімо, з якимось професійним підходом, да? З експертною якоюсь оцінкою, з якимось виробленням якогось продукту, який, власне, можна і зробити і на місці. У нас є цілий департамент економіки, де, напевно, працюють фахівці з економіки, правильно? Як ви кажете, департамент житлово-комунального господарства, де теж працюють фахівці. У нас є Чернівецький національний університет. У нас є ще купа закладів, де є вчені, які виробляють якийсь продукт. Можливо, якось, якщо ми не можемо вплинути на якісь питання по законах, по фінансах, то на питання, ну, скажімо так, створення якихось перспективних планів, стратегічних планів, фінансових планів, економічних, аналітичних якихось розробок відносно прорахунку якихось сценаріїв, як може розвиватися та чи інша ситуація. Це ж, напевно, можна зробити і на місцевому рівні, якщо, ну, якщо скоординувати цю, створити якусь експертну групу, якусь постійну діючу раду експертів, щоб займалися проблематикою комунальних підприємств. Хіба ні? Ну, я вже навіть... Якщо ми кажемо про науку, наприклад. Наука ж можеш чимось допомогти? Теж? Так, я хочу сказати, що ми десь співпрацювали із нашим національним університетом і залучення їхніх випускників, і вони практику в нас проходили на підприємстві. Але я б хотів сказати, що десь в такому от глобальному вивченні нашої проблеми і наукової викладення, а вже потім вирішення через міську раду чи там через інші органи місцевого самоврядування, на жаль, не було. Хоча якісь початки були. Наприклад, ми от навіть самі на підприємстві могли десь зорганізувати, зняти одну з проблем. Всі знають, що і зараз вона десь знову є проблема з люками, я вже говорив. В нами було вивчено всі сусідні області, які виробляли люки. Вивчено було кількість, яку необхідно було. Спільно з департаментом ми тоді подивились, прийняли рішення, що це має бути центральна частина, вулиця Університетська, Рульська, головна, центральні площі. І десь перших тих 200 люк, які ми взяли, ми встановили, і за 2 роки фактично ми вийшли на цю проблему, не дивлячись навіть на фінансову недостатність для вирішення, для, що саме підприємство не могло це вирішити, але десь за допомогою міської влади тоді ми прийняли таке рішення і вирішили цю проблему.
Тому на сьогоднішній день я бачу також, що можна створити ту ж експертну раду за участі депутатів. Можуть, ми маємо сьогодні перевиконання бюджету, створити якийсь резервний фонд, який є там, складає 5-10 мільйонів гривень, наприклад, створити його в міській раді, щоб ті ж громадські ради, активісти, науковці розробили проєкт, прийшли на підприємство, вивчили, дали свою пропозицію. І щоб не підприємство витягувало свої обігові кошти або відмовлялося реалізувати, а щоб, наприклад, було виділені кошти, наприклад, для модернізації якоїсь станції, якоїсь обладнання, якоїсь котельні, і чи там якогось ЖЕКу. Втеплити будинок, подивитись, що це дасть, який результат. І з повернення закуплених коштів повернути от ви якраз назад кажете, до той же я нагадав, спільний фонд. Можливо, я щось плутаю, але здається, кілька років тому назад Євросоюз чи Єврокомісія виділила досить великі кошти. Я, правда, не пам'ятаю саме на що, на яку сферу, але там велику частину цих коштів було передбачено, причому доволі суттєво, на розробку проєкту. Причому розробляти проєкт, здається, повинні були німці, якщо я щось не помиляюся. То, знову ж таки, от таке питання. І ви теж про цей ланцюжок казали. То чому б не розуміємо, що наших наук не платити нашим науковцям, щоб вони цей ланцюжок, як ви казали, ну з наукової точки зору, стратегічно-аналітичної, розробили. Правильно сказали, що безкоштовно нічого немає. За все потрібно платити. І хочу сказати, що внаслідок цього підтримати Володимира Івановича, що 2017 року в цілому частково, а і далі повністю будемо переходити на програмно-цільовий метод використання коштів. Про що це говорить? Про те, що не будуть навіть депутати міської ради приймати точкове рішення, як розпоряджатися коштами, а тільки виключно до програм, до цільових програм. Програма буде затверджуватися 5-10 років, передбачені кошти на цю програму, на використання цієї програми, освоєння цієї програми, і ми тоді будемо розуміти по документу, як і що, які шляхи ми розвиваємо. Це прекрасно буде бачити громада, тому що виходить сьогодні так, що досить часто приходиться приймати рішення ситуативно. Ну, для прикладу, візьмемо по кредитам. Коли ми, не обговорюючи їх на комісіях, не бачачи точних цифр отримання кредитів для чинниці теплокомуненерго, для енергозбереження, нам вносили в день сесії, і ми повинні були вивчити ці зразу питання і прийняти рішення. Коли йдеться про кредит в мільйони гривень, ну, розуміючи, що все рівно їм потрібно буде громаді ці кошти повертати, ну важко прийняти рішення на сьогоднішній день, потрібні вони чи не потрібні. А програмно-цільовий метод, по-перше, це буде контроль за використанням бюджетних коштів, а по-друге, ми будемо бачити, в якому напрямку ми розвиваємося те чи інше наше комунальне підприємство і в цілому, яким шляхом буде йти розвиток міста. Ну і можна буде коригувати, якщо є програма, якщо є нові якісь наукові дослідження, якісь нові досвід. Але я маю на увазі, що не буде ситуативних ніяких прийняттів рішень. Приходять депутати на сесію, їм поклали отакий пакет документів і, будь ласка, приймаємо рішення, що від цього ми підемо. Якщо потрібно отримання, для прикладу, знову ж таки, повторюсь, кредита, то це буде винесено на обговорення громади, буде час вивчити, буде затверджена довгострокова багаторічна програма, джерела повернення цих коштів, і ми будемо бачити. І тільки таким шляхом ми будемо виходити. І якщо говорити про комунальні підприємства, то все ж таки частково ми зупинилися. Це європейська практика, це не наша, це наглядові ради. Це не ідея сьогодні депутатів Чернівецької міської ради. Це прийнято Верховною Радою, ну, да, за поданням Кабінету міністрів на законодавчому рівні. Я враховую, що це сьогодні також буде мати величезний поштовх, що громада буде контролювати роботу комунальних підприємств в цілому. Тому що, ну, не буду зупинятися, але ми бачили за історію міста неодноразово, коли керівники комунальних підприємств зловживали своїми посадовими обов'язками і досить таких значних розмірах. Десь, можливо, правоохоронці недопрацьовують, десь сплошна корупція в державі, але це не тема нашої сьогоднішньої розмови. А для того, щоб це бачити, відслідковувати і у випадку якихось прийняття
рішень спірних виносити на розсуд громади. На Калинівському ринку, здається, давно вже створена. Вони першими створили, ну, не наглядову, але громадську, здається, вона, раду, чи як вона називається. У неї називається, була назва точно? Наглядова рада, наглядова. Але сьогодні ми розподілили, ми прийняли рішення, ми розподілили функції. Громадські спостережні ради, вони так і залишилися. А наглядові ради, відповідності до законодавства, де директор та члени наглядової ради є у штаті комунальних підприємств, які мають уже у відповідності, знову ж таки, до законодавства, певний ряд функцій, які можуть ще впливати. Як... Це зарплати вони ще, так, здається. І вони можуть впливати безпосередньо на прийняття рішення вже керівником комунального підприємства. То сьогодні створено тільки дві. Це Спецкомунтранс і... парк Шевченка, але на розгляді винесено на сесію міської ради, ми зняли сесію, яка відбулася в листопаді, на грудень, ще цілий ряд комунальних підприємств. Ну, я допомогти, що це може і добре, що вони будуть отримувати зарплату, бо тоді можна з них запитати, що ж ти зробив. Тому що так, дуже чекайте, добре, коли а, директор комунального підприємства теж отримує зарплату, чому але... з нього не запитувати? Навіщо ще ці... Ні, розумієте, одна голова добре, а дві завжди краще. Я рахую, що є наглядова рада, яка може допомогти, то за це не шкода і заплатити кошти, якщо вони дійсно допоможуть. А якщо вони будуть просто ще додатково один за одним ходити контролювати, то воно навпаки може ускладнити роботу. Тут теж, якщо людина отримує зарплату, вона має показати ефективність, десь там раз в три місяці відзвітувати, що от за 10 засідань людина внесла 5 пропозицій, то проконтролювала, то покращили, це дало ефект, тоді він може бути ефективним. Ви, напевно, теж самі, здається, про це казали. Все ж таки, ви як керівник свого підприємства, у вас було дуже багато поточної своєї роботи. Як ви кажете, весь час треба було думати, чим платити за то, як закрити поточні питання. Тому, ну, мені так здається, все ж таки світовий досвід наглядових рад, він полягає в тому, що якраз в наглядову раду входять люди, які займаються не стільки поточною, скільки таким стратегічним. Пріоритети виокремлюють, куди буде так, розвиватися. Так, плани, це якраз плани розвитку. Плани розвитку. Це якраз те, чого у вас на своїй посаді просто не вистачало часу. Ну, ось. І в той же час, щоб керівництво комунального підприємства розуміло, що є громадськість, бачить всі його дії, тому що, знову ж таки, повертаємося до того, бувають приклади, коли керівники комунальних підприємств трошки засиджуються на своїх місцях і вже певні зловживання якісь відбуваються. Давайте скажемо нашим глядачам, хто призначає керівників комунальних підприємств? Може, за контракт, хтось не знає. Ну, міський голова. Як він обирає цю людину? Раніше призначав є конкурс підписом контракту, сьогодні проводяться конкурси. Конкурс. Але, знову ж таки, в складі комісії, яка обирає переможця, це всі чиновники міської ради. Тому... Але, по крайній мірі, ми бачимо, що ці конкурси відбуваються. Хорошо, а звітує, звітує керівник комунального підприємства перед ким? Перед роботодавцем своїм. Ну, приходить в кабінет до міського голови і розповідає йому, як він відпрацював, чи... Ну, проводиться наради, профільні... Ну, перед депутатами він звітує про свою роботу? Раз за вимогою хоча... депутатів. Складається план роботи, і на дні депутати, керівники комунальних підприємств, звітують перед депутатським корпусом. Але, знову ж таки, хочу повернутися. Позитив сьогодні в тому, що ці конкурси відбуваються в прямому онлайн-режимі. Сьогодні прикута увага громадськості, представників засобів масової інформації, і ми вже неодноразово бачили, як ці конкурси відбуваються. Ну, ми розуміємо, і в державі бачимо багато прикладів, коли перемагають не самі достойні, але все ж таки давайте будемо говорити про те, яким чином вплинути на розвиток підприємства, а не на таких прикладах, де... Не варто зупинятися. Ну і добре, ми сьогодні досить непогано поговорили, підняли цілий такий прошарок проблем. Але наостанок я все ж таки хотів ще одне запитання. Ми говорили про проблеми, і ви згадали корупцію, і недосконалість законодавства, фінанси. Але все ж таки я одну хотів вас запитати. Як ви вважаєте, а скажімо, є якийсь, ну, негативний вплив на ось цю діяльність, нібито
таку технічну, практичну діяльність комунальних підприємств, чи є якийсь негативний вплив політики? Чи немає там забагато політики? Коли ми дивимося, що іноді деякі депутатські групи чи окремі депутати, вони хочуть отримати контроль над якимись комунальними підприємствами через те, щоб ввести туди чи на керівні посади, чи можливо на ці новостворені наглядові ради якихось людей своїх близьких. Чи є це, чи не є це трошки, скажімо так, негативним політичним впливом на діяльність комунальних підприємств? Чи я це вигадую? Ну, я би хотів говорити про ту модель, яку ми бачимо, яка би правильно працювала. В даній ситуації ми не можемо про це поки що говорити, тому що наглядові ради жодного ще не сформовано. Є прийнято рішення про створення наглядових рад, але персонально вони ще не сформовані. Які, хто буде подаватися, представники до складу наглядових рад, нам невідомо, тому поки що немає підстав для цього. Але якщо візьмемо, що ці повноваження надані міській раді, то відповідно кожен депутат має думку висловити свою позицію. То скажімо, це політика чи це не політика? Я буду озвучувати свою позицію по складу тих чи інших наглядових рад, своє бачення, свій розвиток. То я як депутат, член партії на сьогоднішній день, то тут відповідно можна вже пов'язати це з політикою. Но поки що я не бачу таких моментів, щоб хтось хотів наступити на комунальне підприємство і одноосібно на нього впливати. Мені про це досвіду можу сказати. Да, ви свого досвіду скажіть. Ви на собі якийсь відчували партійно-політичний вплив на прийняття рішень на свою діяльність? Так я от що хотів сказати, що з моменту, як кажеться, прийшовши на роботу в водоканал, то з самого початку я прийшов через комісію, яка постійно діюча була депутатська, і до моменту звільнення там постійно діяла комісія по перевірці роботи водоканалу. Вона там десь біля 12 депутатів входила до складу з різних політичних сил. І я хочу сказати, що там десь були і конструктивні пропозиції, і не. Але щоб там був якийсь тиск, і щоб там десь політично хтось тебе казав, що ти дивись, якщо там чи не в ту сторону прапор почепиш, чи інше десь там якогось кольору не того люки будеш замовляти, чи щось, то я думаю, що конструктив був, да, десь було додаткове. Яка це нагрузка, тому що зробити лишні копії документів від 20 тисяч всі операції для такого підприємства було накладно і затратно, і по часу витрачати. Але десь був і конструктив. І воно десь теж і тримало в певному такому спортивному тонусі, що ти знаєш, що кожна операція в тебе під контролем, що кожних там раз в 2 неділі чи в 3 неділі збирається депутатська комісія, і яких виникають питання, чому там то купили ті люки, чому там не поставили, чому там тих розкопів. Коли ти показуєш, от, що ми зробили, що було, і воно якось тобі простіше, бо в процесі роботи і діалогу десь і депутати розуміють, чим займається, чим живе підприємство. І вже легше переконати, що якщо потрібна допомога, то нам не треба вже комісії збирати. Тому що всі знали ситуацію, всі знали де, що і як. І після того просто вже дивились, звідки, як можна допомогти. Воно, я думаю, що покращить десь і діалог, звичайно, і результативність, і зменшить термін для прийняття таких рішень стратегічних. Ну, що ж, панове, я дякую вам, Володимир Іванович, вам, Василь Сидорович, за плідну бесіду. Дякую нашим глядачам за те, що дивилися цю програму. Якщо є у вас бажання, може коротко, якийсь підсумок на півхвилиночки. Я сказав на початку програми, підсумки зараз складно проводити, тому що, повторюся, ми живемо в час реформ. Я кажу про сьогодення. Робота тільки починається. Я впевнений, що вона буде плідна, конструктивна, буде мати позитивні наслідки. Лише додати можна, що якщо це відбувається прозоро, публічно, якщо це буде залучено громадськість, то, як кажуть, народна мудрість, одна голова добре, а дві завжди краще. І тому навіть хтось може бути не спеціаліст у цій галузі, але може подати гарну ідею, тому що у нас люди подорожують, спілкуються, мають досвід відвідування інших країн, інших регіонів, де можна дійсно залучити і принести до себе все нове, красиве, яке дасть і позитивний результат для комунальних підприємств.
Ну що ж, спасибі вам, спасибі за увагу, до побачення.